Десь початку 10-го сталося витік газу, угарний газ через поломку в димоході. Я перше прокинувся початку 10-го, мені почалось спазми в голові і першити горло. Потім заходжу до хати, я вийшов на вулицю, бачу дідові погано. Так пояснює ситуацію, яка трапилася у житловому будинку села Гребенинка Старокостянтинівської тергромади мешканець Андрій Мазуренко. Всього у будинку проживає 8 людей. Отчим, мама моя, сестра і сестри, дочка менша. Я і моя жінка і дідушка. Також з ними мешкає бабуся, яка не ходить, додає Андрій. Та каже, найгірше від чадного газу стало його відчиму. Отчим пав в уше без сознання, всенький побелів, лежав без сознання, я його зловив. Він тако впав мені до ніг, я його зловив, тримав, потім гукнув жінку. Жінка скору, допомогу, швидко води взяли, воду в рот, щоб обрискати його, і пощечині, щоб до тями, і зразу його на вулицю, на чисте повітря, на ганок його посадили. Андрій Мазуренко розповідає, як діяв одразу після того, як викликав швидку. Я зразу котла виключив і перекрив трубу, щоб не було більше, і відкрив всі форточки по вікнах, щоб угарний газ і всіх на вулицю витягнув. Дідусь Андрія Дмитро визнає помилку у необережному поводженні з котлом. Запалив, понімаєш, а витяжки не було, ще не поставлено. Ти угарний газ пішов. Та й капець їх прихватило, а я там, баба ще далі, бо баба не ходить. До баби ще не дійшов. У ступені середньої важкості поступило троє дорослих та однорічна дитина в Старокостянтинівську багатопрофільну лікарню, розповів телефоном виконуючий обов'язки директора лікарні Дмитро Саліпа. Загрози життю як такої не було, але вони підлягали госпіталізації, проведенню дезінтоксикаційної терапії, симптоматичного лікування. Ми їх госпіталізували в терапевтичне відділення, провели всі заходи лікувальні. На даний час, сьогодні понеділок, люди виздоровіли, повністю здорові, проходять контрольне обстеження, аналізи, і в кінці дня будуть виписані в задовільному стані, в нормальному додому. Що стало причиною отруєння чадним газом чотирьох членів сім'ї, головний інженер акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Лоб телефоном розповів. Сам споживач без погодження, без попередження Старокостянтинівське відділення про виконання будь-яких робіт по реконструкції системи самовільно наняв людей, які приїхали до нього, самовільно зняли котел, який в них працював і знаходився в експлуатації. Замінив цей котел. Відсутність димоходу і відсутність датчика тяги спричинило вихід угарних газів в приміщення, де був встановлений втопочно, де був встановлений цей котел. За словами Олександра Лоба, надано інформацію споживачам, щоб вони офіційно звернулися в Старокостянтинівське відділення для обстеження даного приладу для подальшого його функціонування. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.